На календарі 7 серпня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 38 хвилин, захід о 20 годині 16 хвилин. Тривалість дня 14 годин 38 хвилин. Місяць у Тельці, іде 23-я місячна доба. Сьогодні імени відзначають Марія, Магдалина, Корнилій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 7 серпня Марії Магдалини. Її вважали заступницею від холери. Якщо цього дня велика роса, льон буде сірим. За народними прикметами, якщо при сході сонця парка духота, під вечір збереться дощ. А ось якою буде погода 7 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 29%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 24-31 градуси тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 25-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2001 році, а мінімальна – 11 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 7 серпня? Овни. Сьогодні не виключені несподівані повороти долі. Ймовірно, високий життєвий потенціал змусить чоловіків овнів проявити максимальну активність і працездатність. Однак через несприятливе розташування планет, укладені угоди і домовленості швидше за все не принесуть бажаних результатів. Жінкам-овнам слід бути уважним при роботі з діловими паперами або матеріальними цінностями. Тельці. Вкрай несприятливий день. По можливості скоротіть спілкування з оточуючими людьми. Проявляйте стриманість, не йдіть на пролом. Зірки радять не конфліктувати з оточуючими, не нав'язувати своїх думок друзям і колегам по роботі. Близнюки. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи можуть привести до високих результатів. Сприятливий день для нових знайомств, відвідування нових місць та подорожей. Друга половина дня може виявитися важкою, тому всі важливі справи постарайтеся зробити зранку. Раки. День може вас порадувати. Ваша цілеспрямованість і творчий підхід до справи призведе до високих результатів. День сприятливий для укладання угод та ділових зустрічей. Можливі успіхи у діловому та особистому житті. Леви. Несподівані повороти долі змусять чоловіків левів проявити максимальну активність в організації майбутнього заходу. Однак через несприятливе розташування планет, напружені зусилля швидше за все не принесуть бажаних результатів. Жінкам-левам слід бути обачнішими у будь-яких справах, пов'язаних з підписанням документів, обіцянками та зобов'язаннями. Діви. Якщо сьогодні вам запропонують великий контракт, погоджуйтесь. Навіть якщо рішення затягнеться, воно буде для вас вигідним. Нестандартний підхід до будь-якої справи призведе до високих результатів. Терези. Сприятливий день для здійснення чистолюбних задумів та цілей. Однак день не дуже вдалий для любовних відносин, так як можлива різка зміна настрою. Скорпіони. Цей день може бути відзначений невдоволенням навколишніх, гарячковістю думок. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь, якщо ви позбавитесь від агресії, невдоволення і роздратування. Стрільці. Сприятливий день для відвідування нових місць та подорожей. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до справи принесуть вам удачу. Козероги. Посилюється аура і здатність впливати на оточуючих. Ймовірно, деякі невдачі останнього часу похитнуть ваші нерви. Проявіть терпіння і витримку. Скоро задумане можна буде втілити в життя. Водолії. Подвійний суперечливий день. У першій половині дня метушливість загальмує прояв позитивних тенденцій. Однак з другої половини дня сміливо приступайте до найвідповідальніших справ. Вечір проведіть біля вогню. Риби. Сьогодні використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє матеріальне становище. Можливо, ви зіткнетеся з несподіванками, не всі з яких виявляться приємними. Це вимагатиме від вас мобілізації сил і ясності почуттів. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!